Смерть на колії. У Польщі ДТП забрало життя 4 українців, серед них – черкащанин. Аварія трапилася напередодні надвечір поблизу міста Ополе на півдні країни. Про це повідомляє тамтешній телеканал. Автівка з українцями виїхала на залізничну колію. Її миттєво взяв на таран потяг. Водій та троє жінок-пасажирок загинули на місці. Медики, які прибули на місце події, нікого врятувати не зуміли. Постраждалим було від 20 до 60 років. Фатальне зіткнення забрало життя 26-річного юнака з Кам'янки. Той саме був за кордоном на заробітках. Від автомобіля після аварії практично нічого не залишилося. Додам, пасажири потягу не постраждали.